Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик. Тромбоз або тихий вбивця, як його називають лікарі. Хвороба, яка вважалася проблемою старшого покоління, але сьогодні проблеми з судинами мають і молоді люди. Так що ж таке тромбоз? Тромбоз – це стан в організмі, коли кров з якоїсь тої чи іншої причини загустіває. І оці згустки крові – це є тромби. Тобто це називається тромбоз. До речі, тихим вбивцею лікарі називають цю хворобу через інколи безсимптомність. Коли утворюється тромб, є період, коли або ситуація, коли швидко це відбувається, коли швидко утворюється тромб, і він, відповідно, швидко може фрагментуватися, відриватися і настає смерть. Але в цілому найгірші наслідки можна передбачити, адже є ряд факторів, які впливають на утворення тромбів. Просто так вони не утворюються, просто ж бо їм захотілося. Стиль життя для того сучасний дуже гарно підходить, щоб тромби утворювалися. Це малорухливий спосіб життя і часто, коли люди мало п'ють водичку. Також є залежність від віку, це 45 років. Це коли треба піти кожному в 45 і до такого лікаря судинного або психолога, ну або до сімейного лікаря, щоб пройти чекап на ризики утворення тромбів. Ще одна група ризику – це люди, у яких є варикозне захворювання або зайва вага. Будучи у цих групах, треба звертати увагу на стан своїх судин. Симптоми тромбозу залежать від того, де утворився тромб. Тобто тромб утворюється в судинах, судини у нас є по всьому тілі. Відповідно, в тій судині, де утворився тромб, можуть бути якісь прояви. Почервоніння, набряк або гострий ріжучий біль – ось що може відчувати людина. Тому, маючи сукупність всіх цих характеристик, вам потрібно обов'язково здати аналіз на згортання крові, а також пройти УЗІ судин, яке призначить лікар. І вже в залежності від можливих проблем, фахівець призначить вам лікування. До речі, відрив тромбу не завжди закінчується фатально. Чим більше тромб відірвався, тим більше наслідків він за собою понесе. Тому при відриві тромбу невеликих розмірів людина може відчути печіння в грудях, запаморочення або взагалі легкий дискомфорт. Проте так зване упіймати тромб – це старий лікарський міф. Адже швидкість крові в організмі цього не дозволить. Єдине та дієве при утворенні тромбів – це можливість запобігти його відриву. Або медикаментозно, або хірургічно видаливши його. Але для того, щоб не чекати симптомів тромбозу, а також його наслідків, профілактика хвороби елементарна та проста. Пити достатню кількість води, 30 мл там, на кілограм маси тіла, якщо немає протипоказів, там, щоб не пити багато води. Треба старатися за день находити там, від 6 тисяч кроків, тобто щоб була якась рухливість. Якщо такої можливості немає, то замінити якимись фізичними вправами, розминками там зранку або ввечері, ну або там якісь вправи, які вам подобаються.